Усім привіт! Ми чекаємо на новий ігровий тиждень в чемпіонаті УХЛ і згадуємо минулий. До того ж, сьогодні ми згадаємо європейський похід Донбаса. Залишайтеся з нами і ви побачите усі голи минулих 7 хокейних днів. Сьогодні в програмі сенсація у Дружківці, битва лідерів чемпіонату та найзубатіше дербі сезону. Поїхали! На початку минулого ігрового тижня сталася найгучніша сенсація поточного сезону. Харківське «Динамо» вперше переграло Донбас в рамках чемпіонату УХЛ. До звітної зустрічі донеччани 13 разів перемагали динамівців. Наприкінці стартового періоду Ігор Худяков вперше в матчі пробив Сергія Костенка, реалізувавши більшість харків'ян – 0-1. На початку другого періоду орендований у Донбаса захисник «Динамо» Кирило Жовнір побився зі своїм колегою за амплуа і не так давно партнером по команді Олександром Вороніним. А потім Донбас зрівняв рахунок. Ілля Смірнов застав зненацька голкіпера «Динамо» Тимура Мамедова і пробив його з гострого кута 1-1. Визначальний момент стався під завісу другого періоду. Спочатку Донбас отримав штраф за порушення кількісного складу, а за 40 секунд Андрій Григорів атакував суперника в область голови та шиї і залишив донеччан втрьох. У «Динамо» цього дня практично все виходило у більшості. Підопічні Олександра Сеуканда використали отриманий шанс на повну катушку. Олександр Дегтярьов забив у форматі 5-3, а Микита Олійник реалізував більшість 5-4. На початку третього періоду четверту шайбу «Динамо» в більшості закинув Пилип Матвієнко. Це 1-4. Після такого Юліус Шуплер вирішив замінити Костенка на Богдана Д'яченка, який і догравав матч в воротах Донбаса. Богдан додав обороні чинного чемпіона відчуття надійності, а Донбас встиг скоротити відставання в рахунку. Втім, гол Іллі Корінчука за 3 секунди до фінальної сирени явно прийшов до господарів майданчика із запізненням. 2-4. Донбас програв четверте в 11 матчах чемпіонату, а «Динамо» лише вдруге в сезоні перемогло в основний час. К сожалению, у нас була предсезонка без ігор, безігрова. Вона скомкана була. І от зараз ми команда, яка набирає ход, ігрова практика вже присутствує. Ребята вже поняли, що треба робити на льду. І я думаю, немножко стало виходити. Я извиняюсь, потому что я ответственен за все. Сегодня игра не сложилась так, как мы хотели. Просто не было передачи, не было выхода, не было бросков опаснейших. И мы не забили большинство, даже 5-3 не забили. Минулого четверга в Білій церкві зійшлися головні хижаки УХЛ – Білий Барс і Крижані Вовки. Барси були агресивнішими і відкрили рахунок зусиллями Павла Тарана. На початку другого періоду він реалізував більшість 1-0. Досить швидко Вовки відігралися, Сергій Микульчик зрівняв рахунок 1-1. А в третьому періоді з'ясувалося, що зуби у крижаних значно гостріші. На 17-й секунді заключного ігрового відрізку Микола Дворник вивів Вовків вперед 2-1. А під завісу матчу Олексій Черемнов реалізував більшість і поставив переможну для киян крапку 3-1. Це перша перемога в основний час для крижаних Вовків, а Барси програли вдев'яте в сезоні. Також у четвер відбувся головний матч тижня в УХЛ. Кременчук вдруге приїхав в гості до Херсонського Дніпра і вдруге обіграв херсонців. Рівна боротьба точилася до завершення другого періоду. І тільки наприкінці ігрового відрізку Ніколай Кисельов втік сам на сам з Олегом Петровим і переграв його 0-1. Так само важкою боротьба Дніпра і Кременчука була і в третьому періоді, а голи пішли тільки перед сиреною. За 3,5 хвилини до закінчення гри Олексій Ворона подвоїв перевагу гостей 0-2. А Дніпра вистачило тільки на те, аби розмочити рахунок, коли у херсонців було вже 6 польових гравців. Шайбу престижу закинув Микола Коляда. 2-1 – перемога Кременчука у підсумку. Дніпро цього сезону програє тільки підопічним Олександра Савицького, а Кременчук завдяки цьому успіху піднявся на перше місце. Два момента мы не дотерпели, не вытерпели. Соперник воспользовался. В конце смогли немножко создать интригу. Могли еще забить. Ну, не забили, но все равно игра боевая получилась, как бы, которая именно нравится зрителям. Ну, результат, конечно, не в пользу нашей команды, но ничего, это хоккей. Встречались две команды, находящиеся вверху таблицы, и ну, как со стороны хоккей шикарный и напряжение держал. Ну, игра шла до забитого. Нам везло. Ну, как бы ровная игра, молодцы Херсон и мы. Так что за красивый хоккей.
Отож, посеред минулого тижня в УХЛ «Динамо» сенсаційно в гостях перемогло «Донбас», крижані «Вовки» на характері також у гостях переграли «Білий Барс», а Кременчук підтримав гегемонію гостей і переміг Дніпро на його льоду та вийшов в лідери чемпіонату. Далі згадуємо перемоги фаворитів у матчах, що відбулися у вихідні, а також говоритимемо про європейський вікенд Донбаса. У суботу лідер чемпіонату Кременчук приїхав до Харкова. «Динамо» грало цей матч без свого основного воротаря Тимура Мамедова і у підсумку відсутність саме цього гравця зіграла вирішальну роль. Владислав Гурко відіграв тільки свій другий повний матч у сезоні та зумів відбити 20 з 27 китків кременчужан. В першому періоді Кременчук вистрілив одразу трьома голами в період 13 до 15 хвилини. Даниїл Фурса відкрив рахунок. Олексій Зайцев реалізував більшість, а Богдан Поліщук довів результат до 3-0. Другий період – це знову три голи, але тепер один з них належав господарям. Спочатку забивав тільки Кременчук, Олексій Красильніков і Всеволод Толстушко. Останній зробив це в більшості. А підсолодив гіркоту пігулки динамівцям Микита Олійник 1-5 перед останньою перервою. Будь-які сподівання «Динамо» на порятунок вже на другій хвилині третього періоду вбив Іван Савченко. Він забив у меншості. А останній гольовий кидок матчу завдав капітан Кременчука Тимур Гриценко 7-1 на користь кременчужан, які завершили тиждень на верхівці турнірної таблиці. Останній матч тижня в Білій Церкві пройшов під знаком домінування херсонського Дніпра. Втративши першу сходинку в турнірці, гості вимістили на Білому Барсі усю свою злість. Особливо в першому періоді. За нього «Щуки» відвантажили господарям 4 шайби. Андрій Жвачкін та Ілля Дикало забивали в рівних складах, причому Дикало оформив дубль. Ілля є найкращим захисником-снайпером чемпіонату, в його активі вже 6 голів. Перед перервою в четверте засмутив барсів Роман Мацейко, він реалізував більшість і це 4-0. Далі темп гри впав, але Микита Коваленко зумів забити Білому Барсу ще раз наприкінці другого періоду 0-5. В третьому періоді Дніпро дав білоцерківцям пограти в свою гру, і Білий Барс зумів закинути шайбу престижу. Ярослав Панченко зробив результат остаточним 1-5. Підбиваючи підсумки вихідних в УХЛ, констатуємо, лідери чемпіонату Кременчук і Дніпро у гостях розгромили своїх суперників. Динамо і Білий Барс відповідно. Тиждень в УХЛ в якості лідера закінчив Кременчук. Дніпро поступається йому одним очком. Донбас, який зіграв матч цього ігрового тижня заздалегідь, залишається третім. Динамо четверте, а крижані вовки піднялися з останнього місця, де тепер перебуває Білий Барс. Чинний чемпіон України Донецький Донбас другу частину минулого тижня присвятив євротурніру континентальному кубку. Протягом трьох днів донеччани грали проти чемпіонів Іспанії, Ісландії та Латвії. В п'ятницю Донбас розібрався з іспанським Чурі Урдін. Донеччани швидко назакидали супернику 4 шайби, а потім іспанці прокинулися і відповіли 2 голами. Донбас знову заграв на повну і у підсумку переміг з результатом 6-2. Дубль в активі Володимира Чердака. Суботу довелося поборотися з ісландським «Вікінгаром». По ходу цієї зустрічі Донбас навіть поступався 1-2. Але завдяки злагодженим діям Севастьяна Карпенка і Андрія Денискіна українцям вдалося зрівняти рахунок. Потім Донбас повів 3-2, але «Вікінгар» знову зрівняв результат 3-3. Розв'язка настала наприкінці третього періоду і у підсумку Донбас виграв з рахунком 6-3. Попереду був вирішальний матч турніру з латвійським «Курбатсом». Матч з рижанами Донбас провів дуже достойно. Поєдинок закінчився з рахунком за китками по воротах 27-27. Перемогу Шкурбацу принесли 2 голи в другому періоді, один з них у більшості. В третьому Донбас завдяки голу Дмитра Ігнатенка за кількісної переваги донечан повернувся в гру, але зрівняти рахунок донечани не встигли та поступилися 1-2. До наступного раунду континентального кубка вийшов саме Курбац. Может, где-то, конечно, не забили, но в шайбу мы играли. Где-то, наверное, немного не повезло. Но все бились до конца, до последней минуты. Но такое бывает. Все ребята реально старались и достойно играли, реально. Я хочу сказать огромное спасибо вот ребятам, что они до конца бились, все до конца. И спасибо болельщикам, которые за нас болели сегодня на трибунах. Это игра. Было интересно в том, что было и в атаке, и в обороне много сложных моментов, которые мы справились. Но в концовке хотели сравнить счет, но не дошли до ворот, чтобы там вбрасывание сделали. И
играть без вратаря уже 7 секунд, это маловато. Поэтому результат такой есть. Я уважаю ребят, они выкладывались до конца, старались и бились, можно сказать, спасибо. Цього тижня в чемпіонаті Української хокейної ліги буде зіграно 6 матчів. 24 жовтня крижані вовки приймуть Білий Барс, а Кременчук знову поміряється силами з Дніпром. 25 числа Донбас зіграє з Динамо і побореться за реванш. На вихідних, в суботу, Динамо прийме Дніпро, а Донбас гратиме вдома з Білим Барсом. Ну а в неділю ігровий тиждень закриють крижані вовки та Кременчук. На цьому все. Новий ігровий тиждень чемпіонату УХЛ вже розпочався, а значить нам буде про що поговорити за 7 днів. Залишайтеся з «Ікспорт» та любіть хокей.